У Хусті уже вдев'яте проводять міжнародний благодійний фестиваль під назвою «Долина нарцисів» за участі людей з особливими потребами. Єдиний на Закарпатті та чи не єдиний в Україні подібний захід покликаний сприяти інтеграції інвалідів у суспільство через розвиток їхніх умінь та здібностей. До нас завітали з 20 областей України і 2 області за кордону – Білорусі і Азербайджан. І це ми хотіли, щоб була дружна велика сім'я, не грає ролі, хоч і нас перетикають границі. Але дійсно, щоб була єдина Україна і був мир на землі. Дуже багато проситься. Цього року учасників більше сотні. Найбільша кількість, звісно, із Закарпаття. Однак щороку охочих потрапити на особливий захід все більше. І вони з різних куточків України та світу. До речі, серед них як дорослі, так і діти. Хтось вперше у Хусті, дехто вже був. Приїхали інваліди-візочники, також Івано-Франківськ, Чернівці, Київ, навіть приїхали Київ, чемпіони Європи по бальним танцям до нас. Завітали синдром Дауна Одеса, синдром Дауна Рівно, синдром Дауна Житомир. Є дітки, котрі ДЦП, дітки, котрі є умственно відхиленості. 99% у нас приймають участь в міжнародному фестивалі і також в спартакіаді сьогодні діти з інвалідністю. Учасники не стримували емоції від участі, адже вважають, що це найкращий спосіб проявити себе. Ми з великим удовольствием приїхали, тому що ми цілий рік діти наші готувалися. Це для нас був такий стимул. Ми привезли 2 танці. Побільше таких фестивалів. По-перше, вони всі чувствують себе наравні. Вони не чувствують, що вони інші, розумієте? І вони знайомляться, багато друзів. Тобто... Ми тут вже другий раз. После первого раза мы поняли, что в Карпаты мы влюбились и будем здесь всегда. Для наших детей это социализация, это показать то, что они умеют, и действительно они показывают, что они равны. У рамках фестивалю відбулася і міжнародна спартакіада. Першу таку провели 4 роки тому. Цьогоріч учасники змагалися між собою з 10 видів спорту. Біг на 30 метрів, перетягування каната, стрільба із пневматичного ружья, дартс, буде теніс, ну і буде ще метання м'яча. Пані Наталія приїхала з Києва разом з партнером. У фестивалі обоє беруть участь не вперше. Під час гала-концерту пара демонструє танці на візках. Професійності їм не позичати, адже вони – чемпіони України зі спортивного танцю кілька років поспіль. Наразі ж срібні призери чемпіонату. Ми є такі особливі люди, щоб суспільство приймало нас трішки, не трішки, пристосовувало навколишнє середовище, інфраструктуру для нас, щоб ми могли вільніше себе почувати. На спартакіаді спортсмени також були активні. До прикладу, особлива жінка брала участь і у перегонах на візках, і стріляла зі зброї. Учасники проявляли себе у різних видах спорту, тож переможених у змаганнях не було.